командира батальйону «Сила свободи», підполковник Національної гвардії України. Пане Михайло, вітаємо вас в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, яка у вас зараз ситуація? Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Ситуація на Бахмутському напрямку залишається край важкою. Всю ніч противник обстрілював позиції наших підрозділів «Сили свободи» та підрозділів інших батальйонів, які знаходяться спільно з нами і продовжують захищати територію України. Противник веде постійну аеророзвідку і розвідку боєм. Також спостерігається зі сторони противника складнощі в їхньому зв'язку, а це відповідно вже ускладнює їхню взаємодію, тому що в них на нашій смузі відповідальності є декілька різних підрозділів, і це якби йде нам на руку. Щодо самого Бахмута, важко сказати на даний момент, тому що ми там не знаходимося, ми знаходимося на фланзі Бахмутського напрямку, але по розвідувальним даним і по оперативній обстановці ситуація дуже важка, і кожен солдат сил оборони України, які знаходяться зараз в самому місті, ведуться запеклі бої за кожен метр даного місця. А ми, пане Михайло, от ви уточнили про те, що знаходитеся саме на фланзі. От якраз же ці кліщі, які хочуть росіяни взяти Бахмути, це ж є фланги, так? Наскільки вони там натискають? Натискають досить сильно, але ми стоїмо. Сьогодні ми мали одного 300-го військовослужбовця під час зміни позицій. На превеликий жаль, АГС накрив позицію. Ну, вчасно евакуювали, так що надали допомогу, стабілізували. Військовослужбовець знаходиться в лікарні. Противник не припиняє взагалі ніяких, там, ну, не перестає робити спроби захопити наші позиції, тому ситуація також дуже складна, що на нашому фланзі, що на лівому фланзі, ну, противник постійно веде бойові дії. Пане Михайло, я додам трошечки оперативної інформації від австрійського глядача Тома Купера, який дуже пильно стежить за всім, що відбувається, зокрема, і в Бахмуті. Він говорить про те, що за останні 24 години українцям вдалося в південному Бахмуті відвоювати школу номер 7, школу номер 40, поштове відділення і відтиснити росіян від вулиці Чайковського. І говориться про те, на якій зараз вулиці росіяни. Тобто, справді, там зараз боротьба йде за кожну вулицю, за кожен будинок і за кожен під'їзд. Чи у вас така ж сама ситуація на фланзі, де ви є? Так, приблизно така ж сама ситуація, тому що я ж повторююсь, противник не перестає робити спроби здійснювати штурмові дії на наші позиції або вогневе ураження з метою там виявлення наших тих самих позицій, пошуку командних пунктів, передових пунктів управління. Це робиться противником для того, щоб знищити нас і щоб захопити нашу територію. Ви так само сказали, що зараз у росіян ускладнилася комунікація між собою, а наші, наприклад, в Генштабі повідомили, що росіяни зараз посилені не лише вагнерівцями, а й елітними підрозділами, щоб далі продовжувати тиснути на Бахмут. Чи справді їм потрібна оця координація між регулярними військами і вагнерівцями, і ускладнивши її, ми можемо там сподіватися відтіснити російські війська? Слухаючи переговори на нашій смузі відповідальності, ми знаємо, що там знаходяться вже регулярні війська, десантна штурмова бригада якась сил Російської Федерації, і відповідно знаходяться підрозділи Вагнера, а також ще якісь інші підрозділи, які ми не можемо ще поки що ідентифікувати. І відсутність нормального зв'язку дає, ну, дає збій у взаємодії в управлінні підрозділами. Це йде нам, звичайно, що на руку. І я думаю, що все-таки підрозділи Вагнера і регулярних військ там про щось домовились і пробують йти взаємодії, щоб об'єднаними силами здійснювати наступ. А за цими перехопленнями, пане Михайло, який взагалі настрій у росіян? Ну, ми сьогодні вночі взагалі чули, як росіяни їздили п'яні по одному населеному пункту і слухали музику, щоб ви розуміли. Тобто, в них немає нормальної дисципліни в підрозділах, відповідно, вони такі, ну, вони ж не воюють за свою землю, ми воюємо за свою землю. Вони просто найманці, які прийшли, і загарбники на нашу територію. Але ми також спостерігаємо передній край противника, і противник дуже сильно обладнює оборонні позиції і ешелоновану оборону здійснює вже десь в три лінії. Так що противник боїться нашого наступу, хоч і не знає, де він буде конкретно. Пане Михайло, дуже вам дякуємо за те, що ви знайшли час нам розповісти про ситуацію в Бахмуті, навколо Бахмута. Також зичимо здоров'я бійцю, який, ви дякую, сказали, що сьогодні отримав поранення, нехай поправляється. Також дуже вам дякуємо за те, що ви робите. Михайло Крижанівський, за те, що ви бороните цей фланг, командир батальйону «Сила свободи», підполковник Національної гвардії України, був в ефірі телеканалу 1+1.